Ті, хто йде шляхом Усіка, Бірінчика і, звісно, братів Кличків, змагалися на турнірі у Бердичеві. Кожна перемога – це крок до великих здобутків. Для українських боксерів визначною сходинкою в житті є міжнародний турнір з боксу серед молоді на призи братів Кличків. Вже 17-й за ліком він відбувся у Бердичеві. Варто зазначити, що цьогорічні учасники турніру у перший рік проведення змагань або щойно народилися, або їм виповнився лише рік. Тобто зараз їм 17-18 років. Німецька пословиця говорить «Nehmen geben», «Беря, не забувай давати». Мы очень много получили в свое время от спорта, и спорт открыл нам двери в мир намного шире. И достигнув определенных ступеней в спорте, не нужно забывать, откуда ты. И в этом плане мы проводили турнир. Усього за часів існування турніру у ньому брали участь більше 1500 спортсменів. Серед тих, хто свого часу брав участь у цих змаганнях, є олімпійські чемпіони, переможці чемпіонатів світу та Європи. Може бути, не всі стали чемпіонами, але дуже добре, що діти, ми забрали багато дітей з вулиць, даємо додаткову мотивацію. І спорт, як сказав Нельсон Мандела, має можливість змінити світ. І в цьому напрямку, може бути, трошки ми зміняємо світ. Віталій Кличко поспілкувався з учасниками турніру та відповідав на їхні запитання. Думаєте ли ви повернутися на ринг? Ну, зараз повернуся. Потім зазначив, Кличко повернеться у ринг 24 жовтня у поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. І, звісно, це буде Володимир. Усього цьогоріч взяли участь 153 боксери з 15 країн світу. Билися не тільки за нагороди, а й за право представляти Україну на чемпіонаті Європи серед молоді. На цьому турнірі виступати – це моя честь. Ну, приїхав, щоб стати чемпіоном у цьому турнірі. І дякую Богу, що мені допомог. І окремий сюрприз для боксера, який завоював приз глядацьких симпатій, підготували. Це поїздка на вечір боксу до Києва, де билися Олександр Усик та Денис Берінчик. А також поїздка в жовтні до Дюссельдорфа на бій Володимира Кличка. Євгенія Золотоверха, Руслан Кузьгов, телеканал «Київ».